Вітаю, мене звати Олег Бойко. Я відповім на одне питання. Хто такий військовий лідер? Військовий лідер – це військовослужбовець будь-якої категорії, чи то солдат, чи генерал, який веде за собою людей в критичних ситуаціях зазвичай, на основі довіри і поваги, і задовільняє три кола суспільних потреб цих людей, які за ним ідуть. Перше. Він визначає мету. З мети генерує спільні завдання, які виконуються. Друге. Водночас він згуртовує підрозділ, боєздатну команду. Третє коло потреб. І на шляху до цього він задовільняє індивідуальні потреби кожного військовослужбовця, який слідує за ним.